Загалом сума боргів, напевно, близько 100 мільйонів, якщо взяти загалом весь там баланс. Іван Надіїн, президент футбольного клубу «Верес», проводить пряму трансляцію з спонсорами народної команди, де відповідає на кричущі питання. Далі розмова із журналістами. Основне, що цікавить усіх – імовірне банкрутство «Вереса». Днями суд відкрив відповідне провадження. Повідомлення про відкриття провадження у справі про банкрутство. Найменування боржника – Рівненський народний клуб «Верес». Таку заяву подало товариство з обмеженою відповідальністю «Будівельна фірма «Базиспромбуд». У липні 2021 року на офіційних ресурсах «Верес» повідомляв, що «Базиспромбуд» вибрали генпідрядником для будівництва футбольних полів зі штучним та натуральним покриттям на тренувальній базі, яку частково звели на вулиці Захисників Маріуполя. Ми хотіли зв'язатися із представниками цієї фірми, однак на жодні телефонні дзвінки вони не відповідають. В той же час свою офіційну позицію з цього приводу озвучив Іван Надіїн. Ніякого банкрутства немає. Це процедура. Процедура, відкрите провадження, і відповідно відкривається ціла процедура, в якій ми, як компанія, ну як публічне акціонерне товариство, будемо врегульовувати нашу заборгованість. Це ну до банкрутства це останній шлях, це ліквідація банкрутства. Це найгірший це сценарій, який ми навіть не розглядаємо. За словами Івана Надіїна, ситуація виникла через те, що «Верес» досі не заплатив фірмі-підряднику. Із загального боргу в орієнтовно 100 мільйонів половина відноситься до будівництва бази. Це два поля, це підготовка території, ну все, що от на базі, все, що зроблено на базі. Ви пам'ятаєте, що там було? Там частину ж гори зняли, бо багато земельних робіт, поле одне, поле друге. Матеріали закуплені. Ну, там багато, багато роботи. Цікавим фактом є те, що в день, коли стало відомо про імовірну заборгованість, «Верес» опублікував відео із відомим рівненським забудовником Юрієм Фалко, який є членом наглядової ради «Вереса». Тож Фалко у цьому відео розповідає про розбудову бази, нові поля та розвиток інфраструктури. Усе це попри заборгованість перед підрядником. Є свої амбіції, свої цілі. Я буду просто радіти тому, що все, що ми задумували, ми змогли реалізувати. Я і зараз задоволений всім тим, тому що, пригадайте, 2 роки назад ми не мали взагалі нічого. Ми мріяли тільки про якісь речі. А 2 роки назад тут був пустир, по якому протікала річка. Що ж стосовно банкрутства, то Іван Надіїн каже, що вони це питання врегулюють. Однак як, поки не розголошує. Ну, ми врегулюємо це питання. Це будуть не фінанси. Напевно, це будуть не фінанси. Бо фінансів ми точно не йдемо на таку суму. Це буде врегульовано в рамках законодавства, ці борги. Можливо, вони будуть списані, можливо, і такі. За словами Надіїна, така ситуація виникла через те, що більшість українських футбольних клубів є збитковими, а «Верес» лише планує у майбутньому стати самоокупним. Ілля Томашевський, Павло Стецюк, новини Рівного.